Облаштування прибудинкової території, житлові, квартирні та земельні питання обговорювали на черговому прийомі міського голови. Валентина Карамишева скаржиться на постійний шум біля будинку. Водії порушують правила та паркують автомобілі у непризначеному для стоянки місці. Двосторонні рухи по цій вулиці не можна здійснювати. Там навіть виміряли шагами, Корнійчук намагався виміряти, хоча я знаю, там навіть 3 метрів нет проїжджої частини, а фури їздять, а під окнами стоять, тому що не огорожено нічого, крази на ніч стоять. Рух заборонити не можуть. Дорожня служба не має права встановлювати знаки обмеження швидкості. Та й дерева в бетоні рости не будуть, пояснює міський голова. Я, наприклад, доволен молодежю, яка у нас є. У нас сьогодні є претензії, к людям більш пожилого віку, к віддільним, які йдуть і харкають, там, плюють, кидають бумаги, вибрасують мусор. Є, к сожалению, і такі поодинокі случаї, але вони теж маються. Але у нас в той же час є молодежь, яка прийшла з ініціативи. И говорят, давайте мы уберем озеро. Они пришли, мы им дали транспорт, и они там два дня вот так вот пахали. На цьому скарги не закінчились. Розмова пішла вже про садибу неподалік від будинку пані Валентини. Скаржила жінка на погані дороги та невиховану молодь. А от Анатолій Федорчук каже відверто, що молоддю задоволений. Повернувшись до першої скарги, пообіцяв приїхати разом з комісією до будинку на вулиці Фурманова, де мешкає жінка, та взяти вирішення проблеми під особистий контроль. Може бути, ми виїдемо туди, якщо там одностороннє рухання і дійсно що там не останавливаюсь в кармані, що там можна зробити, приймемо рішення. В даному випадку ми все время сетуємо на совєтське время. В совєтське время були суботники. Ну, давайте організуйтесь домом. 7 чоловік проживає в однокімнатній квартирі по вулиці Нижній вал 1. Родина Ірини Мосьонс не може розв'язати житлове питання вже 25 років. Її чоловік стоїть в черзі на житло та є ризик втратити своє місце, оскільки один з членів родини має намір випуститися з квартири, аби отримати кімнату у гуртожитку. Аби не втратити шанс на власне житло, пані Ірина просила у мера кімнату в гуртожитку для сина, але без прописки. 5 чоловік прописано, 2 не прописані, але вони живуть у мене. Може, можна їх відселити, може по договору якомусь в гуртожиток. І хай з зарплати мені ці гроші вищитують за квартплату. Бо далі вже так, в таких умовах жити не можна. З юридичного боку це неможливо, сказав міський голова. Але запевнив, що жінка може не турбуватись та виписувати сина з квартири. З черги її чоловіка не знімуть. Є учитель або у вашій сім'ї ж дитина залишиться ця, що інвалід. Залишається ж тут з вами, не відселяється. То все одно пільга на всю сім'ю буде. Немає значення, чи чоловік, чи ви, чи хто інший із членів сім'ї, якщо в склад сім'ї входить хоч один пільговик. Також на прийомі говорили про неякісне теплопостачання, тяганину з документами та благоустрій. Олена Скриник, Сергій Кручинін. Новини телеканал «Бориспіль».